аспекты здоровья нашего. Это у нас здоровый сон, правильное питание, прогулки на свежем воздухе и занятия спортом. Хотелось с вами поговорить про игры, в которые сейчас стали играть очень часто, и они порой не очень безопасны. Сьогодні ми приїхали до табору «Зоряний» з профілактичними лекціями на тему «Здоровий спосіб життя». Приїхало з нами 30 волонтерів, в нас 9 загінів, в яких ми розповідаємо, як вести правильно здоровий спосіб життя, які є погані звички та як з ними боротися. Ми підготували 13 естафет. Кожен переможець та учасник отримає призи від молодіжного парламенту та Кременчуцького міського центру «Спорт для всіх». Перекинули. Все, назад до конуса.